Польські страйкарі розпочали блокаду вже 4-го пункту пропуску медика, який суміжний з українськими Шагині. Патріотичне таксі – громадянин Туреччини, який вже 5 років живе у Львові, збирає гроші для ЗСУ. Дружина загиблого військовослужбовця презентувала книгу «Щоденники вдови». Так виглядає пункт пропуску медика Шагині зі сторони Польщі. Протестувальники сьогодні перекрили рух для українських вантажівок. Серед страйкарів – польські фермери. Про причини протесту розповів його організатор Роман Кондрув. Багато наших компаній збанкрутувало, бо дуже багато дешевого збіжжя їхало з України. Збіжжя мало транзитом через Польщу коридором солідарності до Західної Європи. Натомість розвантажувались тут, на території Підкарпатського та Люблінського воєводства. Тому ми протестуємо, аби воно йшло далі. Попереджувальний протест триватиме 3 дні – з 9 ранку до 8 вечора. А з понеділка аж до 3 січня плануємо протестувати цілодобово. Але ми маємо надію, що ваша і наша влада до того часу дійдуть до якогось порозуміння. І якнайшвидше це все завершить. За словами Романа Кондрова, безперешкодно пропускають машини з гуманітарною допомогою, легкові автівки та автобуси. А от щодо вантажівок, зараз пропускають 2 на 2 години. Ось що розповів водій вантажівки, який чекає у черзі. Будуть 6 суток, як ми встали в колійку. Нам ще лишилося 4,5 кілометра, але в зв'язку з тим, що блокують кордон, ніхто не розуміє, коли вони запустять. Ми стали 68 кілометрів було, ви розумієте, це зовсім не смішно. 68 умов нема ніяких. Туалет тільки ось округ, де є, де округ почота, туди 4 назад, там стоїть 2 туалети на тисячі машин. Ви самі бачите, тут ні туалета, ні мусорники. Наразі у черзі на пункті пропуску медика Шагині очікує майже 1500 вантажівок. Про це розповіла Олександра Кучковська, речниця Львівського прикордонного загону. Попередньо ми маємо інформацію, що дане блокування не буде стосуватися перетину кордону вантажівками, які переміщують гуманітарну допомогу, паливо, небезпечні вантажі, а також вантажі військового характеру. Польські колеги нам також повідомили, що у пункті пропуску медика близько 100 вантажівок перебуває у них на контролі. І зараз ми не можемо говорити про те, як саме буде здійснювати пропуск. Пункт пропуску медики, який межує з Шагинями, став четвертим пунктом пропуску, який заблокували польські протестувальники упродовж листопада. На одному із них, Корчовій, сьогодні стало відомо про смерть водія вантажівки. Про це нам розповів керівник Львівського осередку громадської організації «Український транспортний союз» Олег Дубак. Смерть водія, 57 років, буквально 2-3 неділі назад відсвяткував своє день народження. Груз йшов з Клайпеди, АДРний, небезпечні вантажі. Питання до поліції, чому вони його не пропустили позачергово. Але я вам скажу, коли людина приїхала, там, наприклад, мій водій приїхав 56 кілометрів, коли він це все побачив. Щоб ви розуміли, з Медики до Радимно чи там в Дорогуську до Хелма. Це колосальна відстань. Людина просто вона втрачає, розумієте, якусь просто веде себе неадекватно вже. Напевно, це переживання і це спричинило до цього. Посол України в Польщі Василь Звари сьогодні оголосив про офіційну ноту польському МЗС через смерть уже 2-го українського водія на кордоні через страйк польських перевізників. Про це Василь Зварич написав у своєму Фейсбук. Ольга Дейнека, Анатолій Кірячук, Суспільне новини, Польща. Це сміття? Я побачила, так. Це теж. Так зустрає пасажирів водій таксі Демір Мерт. У автівці зберігає подарунки від військових, волонтерів та пасажирів і трофейні речі. Килимком слугує футболка окупанта, а смітником – прострілена каска. Воно дуже вподобається. Приємно їздило. Потім допомагаю трошки.
Потім разом волонтери організації або хлопці писали мене, що треба. Чоловік є громадянином Туреччини. Українську мову почав вивчати з початку повномасштабної війни. Чайові, які залишають пасажири таксі, передає волонтерам та військовим. Усі звіти та подяки зберігає в автівці. Також придбав дві автівки для військових. Один я сам купив, я дав подарунок. Коли починав війна, я перші я дав. Диві, я просую таксі, мої пасажир чайові дали. Я роблю гроші, збирав, і потім я дав хлопці. Чоловік розповідає, що вперше приїхав в Україну 5 років тому і одразу закохався в цю країну. Вирішив залишитись тут і відкрити власний заклад харчування. Такий має у його рідній країні. Та йому завадив карантин. Після початку повномасштабного вторгнення хотів піти захищати Україну добровольцем. Та тоді не залучали іноземців, і він вирішив волонтерити. Окрім фінансового забезпечення війська, Демір 9 разів здавав кров. Я дуже люблю холодну. Коли буде сніг, я дуже люблю сніг. Але більше багато я дуже люблю. Нема. Так, перші я переїхав тут, зима, я бачив зима, багато сині, я моя кохання. Також каже, що любить українську кухню. Я дуже люблю борщ, вареники, дуже люблю. Так. Хлопці, так? Хлопці. Демір передає солодощі, які ховають у маскувальні сітки і передають військовим у зону бойових дій волонтери, розповідає Ірина Федорук. Так само він приносив, в нього дуже смачна пахлава його турецька, і він відправляв не один раз військовим, яких ми знаємо особисто і їм допомагаємо. Мріє Демір про українське громадянство, поїхати в український Крим та відкрити заклад турецької кухні у Львові. А поки, каже, буде робити все, щоб пришвидшити українську перемогу. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини, Львів. Сьогодні у Львові попрощалися із 4 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Ярослав Хоман – мешканець села Пісочна Розвадівської громади. Із початком повномасштабного російського наступу чоловік став на захист України. Військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу Кліщіївки Бахмутського району Донецької області. Йому було 48 років. Володимир Пуківський – житель села Вороняки Золочівського району. Воїн став на захист країни у лютому 2022 року. Чоловік був молодшим сержантом. Загинув під час виконання бойового завдання 11 листопада в районі Горлівки Донецької області. Ярослав Миколів – уродженець села Вільне Херсонської області. Воював у лавах 114-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід». Виконував бойові завдання на південному напрямку. Загинув 14 листопада. Йому було 40 років. Олексій Дем'ян народився у Бориславі Дрогобицького району. 23 лютого цього року долучився до Національної гвардії України. Служив у прикордонній комендатурі швидкого реагування, а впродовж останніх 4 місяців боронив країну на Ізюмському напрямку. Загинув 3 листопада поблизу Сергіївки Сватівського району на Луганщині. Йому був 21 рік. Оксана Дудар із Жовкви. Вищу освіту здобувала у Чернівцях. Там і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Віктором. Це було в гуртожитку. Я шукала хлопців, які б допомогли пересунути шафу. І зустріла знайомого і попросила його, щоб він допоміг. Ну, натомість він розвернувся, пішов геть, каже, я зараз ще когось покличу. Ну і, власне, тоді на моєму порозі з'явився Віктор. Ну, відверто скажу, я тоді на нього не звернула уваги. Але він вже з першої нашої зустрічі так наче переслідувати мене почав. У 2000 році Віктор та Оксана одружилися. Вони двоє працювали журналістами. Він займався розслідуваннями, здебільшого на кримінальну тематику. Тобто до нього зверталися люди, які вважали, що проти них були скоєні злочини. Він розбирався з цим. У 2014 році Віктор під час вторгнення у Крим пішов до військомату і згодом доєднався до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Для нього це було дуже важливо. Він дуже
перейнявся оцим духом військовим і, власне, дуже пишався тим, що він десантник. Оксана Дудар пригадує, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення Віктор уже мав зібраний рюкзак. Будь-яка жінка переживає за свого чоловіка, але я знала, що він просто по-іншому не може, і я не маю права його зупиняти, тому що тож ж маєте захищати країну. І, власне, такі, як Віктор, вони завжди йшли в перших рядах. Віктор Дудар загинув 2 березня 2022 року від кулі снайпера під час оборони Миколаєва. Коли виглянула вікно, то побачила там, що разом з міським головою стоїть капелани військові. Тоді я, в принципі, я все зрозуміла, але здавалося, що це зовсім інше реальність, що це не зі мною відбувається. Історія їхніх стосунків спонукала Оксану до написання книги. Я перебувала в такому стані, що емоції просто зашкалювали, але я просто втратила голос. Я не могла говорити, я не могла висловлюватися власне голосом. І тому я писала. Це була реакція на будь-що, на внутрішній стан, на якісь події, які відбувалися, на сприйняття зовнішнього світу і того, як світ сприймає мене. Книга починається, з 24-го, хоча акцентуються події від моменту, коли мені сповістили про загибель Віктора. А напередодні я отримала від нього подарунок, тому що 27 лютого у мене день народження, і Віктор надіслав подарунок пошти. Щоденник вдови – це перша книга, але не остання, розповідає жінка. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів. У мене трохи почала розвертатись нога, тому що опора трошки змінилася. І я для того, щоб щось з цим зробити, бо я не знав, наскільки це сильно може бути, я пішов на танго. Віктор Чорновол – старший лейтенант Збройних сил України. До 2014 року був помічником вчителя. Працював з дітьми з вадами розвитку. Коли розпочалася Революція Гідності, пішов на Майдан. Було таке відчуття, що ми ж нічого не зможемо зробити насправді. І навіть ті подвиги, які були на Майдані, з військової точки зору, вони не мають ніякого сенсу. Неможливо з палками і напалмом іти проти вогнепальної зброї. Ніяк. Ти в будь-якому випадку програєш. Згодом з Майданівської сотні сформували батальйон Національної гвардії Кульчицького. Там був і Віктор. Чоловік ще рік пропрацював з дітьми, а тоді записався добровольцем у батальйон «Київ-1». Приймав участь в Слов'янській операції, там таких серйозних боях ми участі не приймали, резерв, пізніше ми почали охорону громадського порядку. Служив Віктор до 2019 року. Потім вирішив вступити у Національний університет оборони України. У лютому 2022 року Віктор приїхав до Львова і пішов до військкомату. Згодом вирушив на передову у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. У квітні отримав поранення. І я бачив той уламок, який в мене летів. Я чую вибух, як в кіно. Свист в ухах, і так час починає йти помалу. І я дивлюсь на ногу, і в мене з ноги починає текти кров, зб'ється. Медик, так що, де болить? Я кажу, пальцем. Каже, хочеш знеболю? Я кажу, да. Він бере турнікет, новий турнікет, накладує і затягує так, що в мене ж очі влазять, воно дуже болить. Віктор втратив пальці на нозі. Йому провели операцію. Після реабілітації він знову повернувся на фронт. Під час Херсонської операції рана запалилася, і його відправили у шпиталь. Через поранення чоловіка визнали обмежено придатним, і він розпочав роботу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки у Львові. Каже, допомагає із реабілітацією танець. В танго можна навчитися керівництву. Керівництво саме, таке модне слово, лідерство, тому що в танго чоловік, він веде. В майбутньому Віктор Чорновол планує продовжити службу. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.